12 найкращих шахістів, нафтовиків з долини і стільки ж представників надвірнянського клубу «Інтелект» місцевого НГВУ змагались між собою у турнірі за перехідний кубок по шахах. Також представницька делегація з долини ретельно вивчала досвід ради ветеранів НГВУ «Надвірна Нафтогаз», хороша слава про який линула прикарпатським краєм. Нині із обранням головою профспілки НГВУ Олександра Діканьова ця робота ще більше пожвавлюється. У нас проходить турнір, шаховий турнір між колективом шахістів з долини і шахістів з надвірної. Маємо надію, що цей турнір буде проходити постійно, так як наші шахісти були в долині, а тепер ми їх зустрічаємо на наших теренах. В цей нелегкий час дуже потрібна справа проводити такі турніри. Наша федерація в основному знаходиться в НГДУ «Надвірна Нафтогаз» в нашому клубі «Нафтовик». Долиняни приїхали своїм складом, теж 12 чоловік шахістів. У них в основному люди похилого віку, старші, так скажемо, не похилого, старші і працівники НГДУ з долини. Голова Ради ветеранів НГВУ «Надвірна Нафтогаз» може багато розповісти про подорожі ветеранів по Україні у ведучі театри Івано-Франківська, Львова, про фінансову допомогу ветеранам праці і таке інше. Ми кожного ювіляра, ветерана вітаємо з ювілеєм, відправляємо відкритки. Профспілка виділяє кошти і нагороджують грошовою премією під час цього. Засідання Ради ветеранів проходить останню середу місяця. Значить, фактично ветерани нашої організації за останні 3-4 роки ми об'їздили майже всю Західну Україну. Ми побували в Берестечку, ми побували у Кам'янці-Подільському, по Гуцульському кільцю. І люди, наші ветерани, задоволені тим, що хоч якусь частинку ми проводимо разом з ними. Трудовий колектив НГВУ «Надвірна Нафтогаз» і його ветерани направду тримаються як дружня родина. Розуміючи це, колишній начальник НГВУ міста Долини Василь Андрійович Гринь констатував, що цей досвід варто переймати. Те, що я побачив надвірній ветеранів, ошоломлює. Я одне можу сказати – молодці, молодці і молодці. Більше в мене нічого нема. І ми підемо по тому самому шляху. Прекрасну дружбу нафтовиків українських містечок Долини і Надвірної закріпив у своєму вірші поет, почесний громадянин міста Долини пан Роман Любко, який всі наші прекрасні почуття звів до слова «Україна». Надвірна долина з Прикарпаття сестри, їх рідна і край наш, нафтова земля, нафтоперегони, пробурені метри, промислове гідне фахове життя. Зустріч ветеранів з двох наших районів завжди йде на користь наших краян, на користь держави, на міцність кордонів і всій Україні її громадян. Одна Україна, як мати єдина, культура, традиції і мова, пісні, гуцули й бойки, як одна родина, одні в нас проблеми, одні в нас жалі. А повертаючись до результатів шахового турніру, то переможцем стала команда з Надвірної. Але третину поєдинків просто блискуче таки взяли долиняни.